Тесла презентувала електричну вантажівку Семі. У дизайн-центрі компанії Тесла, що в Каліфорнії, відбулася презентація нової електричної вантажівки Тесла Семі. Автівка може проїхати без підзарядки понад 800 кілометрів. Окрім того, заряджається акумулятор лише за півгодини, після чого може здолати ще 600 кілометрів. При повному завантаженні, а це 36 тонн, Тесла Семі може розігнатися до 100 кілометрів на годину за 20 секунд. Однією з відмінностей новинки є центральна посадка, тобто крісло водія знаходиться у центрі кабіни. До того ж, вбудована система автопілоту, яка дозволяє триматися в смузі, перелаштовуватися та з'їжджати з автостради без допомоги водія. Серійне виробництво Tesla Semi стартуватиме 2019 року, у продажі з'явиться в 2020-му. Ціна електровантажівки поки невідома. В Японії на одній з найбільших виставок електротехніки презентували антистрес-робота Кубо. Схожий він на круглу подушку з хвостом, але без голови. Робот механізований. Починає виляти хвостом, коли користувач його торкається. Чим більше людина пестить Кубо, тим активніші його дії. У продажу чудо-робот з'явиться вже у червні наступного року. Його вартість близько $100 за екземпляр. Американський робот навчився робити сальто. Сучасні технології вийшли на новий левел. Провідна компанія США з виробництва роботів Boston Dynamics опублікувала новий ролик, у якому зображена одна з останніх розробок компанії. Робот Atlas, який самостійно виконує сальто назад. Окрім того, він здатний стрибати через перешкоди різної висоти. Раніше компанія Boston Dynamics демонструвала і інші розробки, у яких роботи переміщалися на двох колесах, виконуючи складні комбінації та утримували рівновагу.